З липня у Вінниці зросли тарифи на комунальні послуги, зокрема на електроенергію, опалення та гаряче водопостачання. Городяни вже отримали квитанції на сплату та у повній мірі здорожчання таки ще не відчули. Фактично, комірне зросло з 10 липня. Відтак, за першу половину місяця споживачі розраховуються іще за старою ціною. Що кажуть з цього приводу вінничани, чула Марина Микитенко. Вінничанка Людмила Басій каже, боялася підняття тарифів на комунальні послуги. Та отримавши квитанцію, заспокоїлась. З такими цінами миритись можна. Поки не важко, тому що не дуже піднялася ціна. Дивлюся там на пару копійок по електроенергії, там газ теж не дуже. Це ми мало споживаємо, допустимо, ми з чоловіком тільки двоє працюємо разом. Для моєї сім'ї це поки що нормальні ціни. А от Людмила Карабанова має статус дитини війни, але теж спокійна. Жінка має пільги, тож здорожчання її не лякає. Поки я це особливо остро не відчуваю, ну боюся топливного сезону. Консультанти комунальних підприємств у ЖЕКах розповідають, люди приходять частіше за інформацією щодо підвищення тарифів, аніж із претензіями. Приходять в основному на перерахуночки, знати, які нові тарифи. Дуже багато пільговиків, які не вміють рахувати. Ми їм перераховуємо, робимо їм зміни, пишемо на книжечках, звірочки, пояснюємо, як платити, до чого платити, як вірно це все зробити, чому змінений тариф. Тарифи на опалення та гарячу воду, що відпускається населенню, економічно обґрунтовані, запевняють комунальники. За тепло раніше люди влітку платили 1 гривню 48 копійок, тепер на 28 копійок більше. А от в опалювальний період тариф зросте майже на 1,5 гривні, якщо у будинку немає приладів обліку тепла. Якщо говорити про підвищення тарифів, то в середньому на послуги з централізованого опалення, а також мешканці, які є споживачами послуг від комунального підприємства, вони розраховуються з нами за двохставковим тарифом. Тобто ми проводимо нарахування постійної частки тарифу на протязі 12 місяців і проводимо нарахування змінної частки тарифу, тобто та частка тарифу, яка коливається в момент подання послуги, тобто на протязі опалювального сезону, в середньому подорожчання тарифу по опаленню зросло орієнтовно на 30%. Дорожчою стала і гаряча вода. Тариф залежить від того, чи є у квартирі рушник-висушувач. Пройшла певна градація тарифу. Тариф коливається від 21 гривні з копійками до 22 гривень з копійками. Відповідне здорожчання послуги з гарячого водопостачання від єдиного тарифу, який був, пройшов на межі 32-42%. Електроенергія теж виросла в ціні. На 10% для тих, хто споживає до 150 кВт. Хто використовує більше, більше і платить. Загалом же фахівці радять таким городянам встановлювати дво- та тризонні лічильники. Якщо брати до уваги двохзонний тариф, споживання по двох зонам день-ніч, то споживання в нічні часи, значить, це в нас буде на 30% дешевше. Тому, якщо заохотити, цим самим заохочується населення до споживання електроенергії в нічні часи. Тобто добовий графік навантаження енергосистеми вирівнюється, і цим самим і вигідно і для населення, і вигідно для енергокомпанії в цілому. Підвищення тарифів на собі не відчують найбільш вразливі верстви населення. Адже держава буде відшкодовувати витрати на комуналку субсидіями та компенсаціями. Марина Микитенко,